цьому тижні журналістам стало відомо про розпорядження голови ОДА Олега Кіпера стосовно звернення до громад Одеської області з вимогою перерахувати кошти на армію і тероборону. Він дав чіткий термін – до 15.08 провести позачергові сесії і перевести гроші на область. У документі зазначено, що наразі існує гостра потреба забезпечення матеріально-технічної бази Збройних сил України. Враховуючи це, ОВА просить голів районних державних військових адміністрацій терміново провести роботу з головами територіальних громад та перевести вільний фінансовий ресурс до обласного бюджету. Для кожної громади було визначено свою суму коштів. Одеса – 386 мільйонів гривень, Чорноморськ – майже 33, Южне – 41 і так далі. Загальна сума, яку громади мають передати Одеській обласній адміністрації, складає майже 1 мільярд гривень. Редакція «Інтенту» звернулася за коментарями до прес-служби ОВА.